Замість старого предметного кабінету – додатковий для нуж. Школа номер 21 з тих, де цьогоріч у зв'язку з реформою міської мережі освітніх закладів побільшає перших класів, і стіни якої вже за кілька тижнів мають бути повністю готові прийняти, крім звичних трьох, і ще й четвертий клас наймолодших. Це був кабінет інформатики, який потребував дуже ремонту, тож ми повністю зробили капітальний ремонт стін. Плануємо, звичайно, ще зробити капітальний ремонт підлоги, але це вже на наступний рік. В цьому році ми доклеїмо шпалери. До речі, шпалери ми отримали, дуже гарні вони білого кольору, але під фарбування. Покриємо пігментом дуже гарний, ми вибрали кремовий. Освітлення та вікна тут замінили раніше. Також отримали комп'ютерне обладнання, а саме дошку, проєктор і, власне, ПК. Чекають поставку парт і шафу дві навчальні кімнати. Що стосується меблів, наприклад, парт, вони купуються за потребою. Тому що якщо в мене клас сідає уже в клас, де була початкова школа нуж, тож ми оновлюємо тільки необхідне. Так як перші та четверті класи ходять у різні зміни і навчатимуться в одних кабінетах і в 35-й школі, що на Масанах, меблі на цей навчальний рік для початкової ланки, а це аж 7 класів, не закупляли. Тому нині тут косметичні ремонти, а з нового – лише передбачена для кожного класу дидактика, комплекти математичних інструментів, абетка у вигляді наліпок, модель дослідника, глобуси, магнітні дошки і відповідні набори, а також модель сонячної системи, що надійшли напередодні. Серед сучасного обладнання, яке для нас нове, це документ камери. Вони дозволяють приєднувати до комп'ютера відповідне обладнання і проєктувати те зображення, яке було на горизонтальній площині, на вертикальну площину. І таким чином замінюють старі діапроєктори, які використовували ще 20-30 років тому. Також Танграм, він дозволяє учням уявляти складові одного цілого, готує учнів до формування математичної компетентності. За словами директорки, матеріали йдуть для всіх однакові. Список їх формується за рекомендаціями профільного міністерства і з урахуванням побажань методичного центру управління освіти. Вартість кожного пакету – 24 тисячі гривень. Загалом же на забезпечення і облаштування приміщень для всіх 98 перших класів по навчальних закладах Чернігова виділяють 12,5 мільйонів гривень, з яких трохи більше 5 мільйонів державного і 6 мільйонів 700 тисяч міського бюджетів. Ми отримуємо за розрахунку на учнів на контингент державну субвенцію, маємо дофінансувати не менше 30%, то в цьому році за потребою ми дофінансовуємо з міського бюджету близько 60%. Тобто в два рази більше, ніж повинні для того, щоб забезпечити учнів навчальні заклади, максимально наповнити матеріальну базу. При цьому є деяка несправедливість у розподілі субвенції по області, коли, зокрема, по комп'ютерній техніці кошти діляться між школами незалежно від кількості в ній перших класів. По місту ж усе фінансування спрямовують, виходячи з фактичної потреби на те, що справді важливо. Тобто, якщо в партах немає необхідності, за ці гроші куплять додаткове комп'ютерне обладнання або витратять на інший заклад. І щороку на це йде більше видатків, аніж передбачено. Ми можемо або забезпечити виключно 30% і забезпечити те, що можна буде, або все-таки додати більше і забезпечити більш якісно, краще і наповнити матеріальну базу навчального закладу. Тому це прораховано мінімум той, який необхідний, ну, по-перше, меблі та кількість, яка необхідна, комп'ютерне обладнання, проєктори та кількість, яка необхідна. І дидактичні матеріали, звісно, визначали те, що безпосередньо ми кожного року ми залучаємо практиків, вчителів, які працюють з дітьми безпосередньо, що цікаво їм буде в їхній роботі, що їм допоможе для того, щоб вони більш якісно організовували освітній процес, більш цікаво було з дітьми працювати. Паралельно, крім підготовки перших класів, у закладах активно ремонтуються санвузли, предметні кабінети та реалізовуються проєкти переможців бюджету участі. Зокрема, на території школи номер 35 триває будівництво ігрового майданчика для відпочинку дітей з усього мікрорайону, а у вищезгаданій школі номер 20 продовжують благоустрій подвір'я, зареалізованої у 2020-му ініціативою. Проєкт був дуже високий, великий по обсягу капіталу вкладень, набагато більше, ніж 1,5 мільйона. Тому ми в цьому році з бюджету розвитку вже особисто додали сюди окремо кошти, для того, щоб закінчити цей проєкт в цілому. Той асфальт, який тут був, з тими дорожками недолугими, які тут були на 20-й рік, ще в минулому році, все це демонтували, вивезли, сюди зробили
повний пиріжок, який потрібен для влаштування цього покриття. Воно тут є двох типів. Там, де ми зараз стоїмо в Вінтовщі, 8 см товщина плитка, тому що тут буде їздити автомобільний транспорт. Там, де просто пішохідні доріжки, там товщина менше, там 6 см. Так як це планувалося виконати за розрахованими цінами в минулому році, нині підрядна організація працює фактично собі у збиток. І це єдина проблематика по об'єкту. Завершити ж роботи на території школи планують вже найближчим часом.